Цена газа для населения с апреля может увеличиться. Этого требует Международный валютный фонд. И очередное повышение уже заложено в новом финплане «Нафтогаза». Такое заявление сделал лидер радикальной партии Олег Ляшко. Обратился к властям с требованием не поднимать цену на газ и не брать больше кредитов, а изменить экономическую политику в интересах национального производителя. Підвищення цін на газ – це абсолютно неправильне рішення, тому що сьогодні вже космічна ціна на газ, величезні обсяги неплатежів і 70 мільярдів гривень з бюджету на компенсацію вартості субсидій. Тому ціну на газ навпаки треба знижувати. Замість того, щоб піднімати зарплати, піднімати пенсії, піднімають ціни на продукти харчування, на ліки, на газ і так далі. Українці цього не витримають, запас міцності вже вичерпаний.